Привіт, друзі! Знову Ростислав Романів. І сьогодні запитання, на жаль, як я розумію, це запитання було від людини з мейлу з цифрами, наскільки я пригадую. Тобто, якщо ви надсилаєте з якогось емейлу, будь ласка, ну хоча б мінімально напишіть там Петро, там з Коломиї, там, чи ви зі Львова, чи ви з Тернополя, чи з Франківська, з Києва. Тобто ви напишіть просто для того, щоб ми в подальшому знали, хто нас дивиться, які інтереси в кого є, з якого міста більше цікавих запитань. Можливо, потім проведу якісь розіграші. Тобто це дуже важливо. І якщо відправляєте тим більше з мейлу, який не має імені, це також трошки дискомфортно. Тобто я вважаю такі мейли інкогніто. Зараз я ще відповідь на них даю, а в подальшому буду ігнорувати такі листи. Дивіться, написано досить цікаво, чому Шара керує людьми. Друзі, якщо бути справедливим і чесним, тобто я не скажу, що в мене цього не було. І воно десь деколи виникає з середини, такий, не знаю, можливо, це якась кнопочка така, яка все-таки рухає оцією жадністю мені. У нас в менталітеті є така штука. Візьми побільше і старайся менше заплатити. Тобто, якщо ви хоч щось за це платите, за якусь інформацію, за якийсь продукт, за якийсь витвір там, чи взагалі за якусь послугу, тобто ви вже за це розраховуєтесь і якось компенсуєте енергію людини. Якщо ви також працюєте по співпраці, тобто людина сама погоджується з вами співпрацювати на таких умовах, це не рахується шарою. Тобто ви допомагаєте людині, людина допомагає вам. Це також є компенсація енергії. А шара – це як? Ви взяли чужу енергію, чужу працю і використовуєте в своїх цілях. Відповідно, стараєтесь мінімально віддячити або взагалі не віддячити за це. Тобто не оплатити, не прорекламувати, допомогти в розвитку проєкту тої людини, яка цим займається. Тобто, і рано чи пізно ця енергія буде компенсовуватись у вас. Тобто, у мене це відбулося, як я потім вже провів аналіз, у багатьох таких ейфоричних вчинках, які все-таки привели там до певних фінансових втрат. Тобто, я це заплатив грошима. Дехто каже, там, дякую Боже, що взяв грошима. Да? Оскільки цей менталітет шари у мене був дуже сильно розвинутий. Оскільки всі в моєму оточенні, попередньому, люди хотіли максимум і безкоштовно. Тобто, я думав, що це нормально, і природою це буде сприйматися досить ефектно. Ну, не ефектно, вибачаюсь, досить щиро. Ну, як я бачу по результату, воно не сприймається так, і я не рекомендую вам використовувати максимум шари. Якщо ж ви вже щось маєте безкоштовно, щось використовуєте, щиро подякуєте за це. Не знаю, можливо, якось прорекламуєте, шукайте можливість публічно виразити подяку за цей продукт. Це буде своєрідна реклама, і ви вже якось компенсуєте тому, хто це створив, творцю, його енергію, яку він туди вкладав. Тобто, таким самим чином, обережете себе від таких зовнішніх вчинників закону рівноваги, який бере і врівноважує любі стихії, любі хвилі. Тобто, ви знаєте, що таке закон рівноваги у Вселенній. Я сподіваюся, що пояснювати вам не потрібно. Він працює і працює у цьому руслі також. Тому бажаю вам більше усміхатись, щедро діліться тим, що у вас є, дякуйте за ваші продукти, з якими ви користуєтесь, тому що багато людей дають на це енергію, витрачають зусилля і фінанси, відповідно, також своєрідна енергія. Тому будьте щирі, усміхайтесь. Дякую за лайк. Успіху, друзі!